Кожного ранку я прокидаюсь і помічаю, що час захоплює нас. Я навіть не знаю, що сказати. Час, він... Його дуже важко контролювати. Я йду по тих самих сходах, день за днем, їду в метро з тими ж людьми. Роблю однакову роботу, я їм ту ж саму їжу, що й завжди. Завжди закриваю одні й ті ж двері, а ввечері їх зачиняю. У моєму житті ніколи не було такого моменту, коли б я не сміялася так, як я сміялася колись. Не було моменту, коли б я не була щасливою так, як я вже була. В цьому житті немає нічого нового. Це лише послідовність однакових подій, які поглинають наш розум. Іноді здається, що життя – це цикл. Що ви взагалі знаєте про час? Це всього лиш відлік на циферблаті вашого годинника та дні тижня на календарі. Кожен порух секундної стрілки відраховує миті до вашої загибелі. Як ви можете говорити про контроль часу та пунктуальність, якщо він стирає в порох цілі держави та створює нові світи? Щосекунди помирає якась людина, а якась народжується. Ваші дні перетворюються в секунди, потім ваші місяці перетворюються в секунди, а потім роки. Мусимо боротись.